будем терять времени. Сейчас на нашу сцену выйдет девушка, которая в своем юном возрасте уже успела поработать с таким известным композитором, как Руслан Квинта, и поучаствовать в его зеленом проекте «Дитячая академия Евробачення», где получила высокие оценки жюри. Тож, зустрічаю її хвиля, її, пробачте, її пісня лунала на хвилях першого національного радіо. Отож, зустрічайте переможниця численних музичних конкурсів, дівчина з неймовірно сильним голосом, Поліна Дашкова і Талант Бенд! Який задав прекрасний тон нашому концерту.